رجولاً كي وريكسي لغطة مرانا سنقال نميست عمريج كوي وغزال استام центр остров кемпа поки не діючий Вінниця перетворюється у Венецію. Сподобалась мені ця ідея. Сидимо на травці. Це вже Європа. Ось такий невеликий відео. Репортаж з міста Вінниці, і ми наближаємося ближче до фонтану. Видно веселку. Там фонтан. Ну, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.